Вітаю, ви дивитесь 12-й канал, в ефірі програма «Телемедицина». Традиційно у цій порі понеділка ми спілкуємося про наше і з вами здоров'я. Втім, цього разу програма особлива, адже стосується тих осіб, яких ми рятуємо в першу чергу. Цей воєнний час – це наших дітей, яких хочемо зберегти, і особливо їхнє здоров'я. Детальніше про це буду спілкуватися із Наталією Дубиною, яка є педіатром. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Радий вас бачити. Окрім того, ви, глядачі, можете приєднатися до нашої розмови за номером телефону, який бачите на своїх екранах. 0800 40 0012. Усі дзвінки за цим номером телефону на території України абсолютно безкоштовні. Розпочну із того, що, на мою таку дуже суб'єктивну думку, здебільшого батьки звертаються із дітьми до педіатра із якимись захворюваннями на кшталт там грипу, інфекції, застуд, от щось подібного. Чи впливає стрес, який зараз впевнений, що переживають не лише дорослі, а й діти, на те, що дітлахи хворіють більше? Ну, звісно, що впливає, адже в зв'язку з тим, що є стрес, в зв'язку з тим, що є якийсь фактор, якийсь тригерний фактор, який може спровокувати так само в дитини якісь емоційні такі хвилі, навантаження морального, відповідно, емоційний якийсь стрес, захворювання можуть посилюватись і можуть вони більше їх проявлятися в даний момент, плюс в зв'язку з тим, що є, на жаль, такий зараз час, і діти, які перебувають тривалий час в сховищах або десь обмежено так стараються уникнути такого тривожного стану, вони, відповідно, часто хворіють. Зараз особливо звертаються дітки, це є гострі респіраторні вірусні інфекції і зачасту загострення основних захворювань, тобто соматичних таких, як в дітей, бувають. Але захворювання гострі вірусні, тобто це йде і не тільки респіраторні, а й кишкові різні інфекції – вони зараз дуже актуальні. А ось ті, що ви кажете, загострюватися так. Можуть, так, хвороби, це теж викликано стресом? Зачасту. А що тобто, це зазвичай? Це може бути захворювання таке, як бронхіальна астма, загострення цукрового діабету. Тобто, зрозуміло, що цукровий діабет – це є початково встановлений, але, відповідно, за допомогою тих препаратів, які діти приймають, можливо, слабо коригуватися такі показники, наприклад, як цукор в крові, може бути бронхіальна астма в діток, загострення, загострюється в діток на фоні емоційного стресу. Такі захворювання, як неврологічного характеру, епілепсія. Тобто можуть бути такі моменти, що почащення, наприклад, судом в дітей, які мають це захворювання. Що стосується бронхіальної астми, це, напевно, через те, що ховаються в укриття, є якась пилюка в підвалах. Так, зачасту, це може бути пов'язано? Так, це, звісно, пов'язано. Плюс не забуваємо про той момент, що люди, які евакуйовані зі сходу, наприклад, на територію західного регіону, міняється клімат, міняється середовище, міняється вода. Тобто всі ці моменти теж вони можуть спровокувати, відповідно, загострити. Зрозуміло, такі як вода, вони не загострять, наприклад, бронхіальну астму, але такі, як зміна середовища в вигляді вологі клімату, в вигляді просто території, де вони тепер проживають, наприклад, зміна. Якщо вдома вони вже повністю освоїлися, в них немає таких тригерних факторів, наприклад, коти, пухові подушки, килими, тобто вони там, наприклад, собі облаштувалися для покращення, то куди вони там приїжджають зараз, то, відповідно, вони можуть спровокувати, тому що там не побут не пристосований для цих діток. Але, відповідно, це все коригується і можна, відповідно, все підкоригувати, якщо вчасно звернутися за медичною допомогою. Але ось цей адаптаційний, скажімо так, період, він довго може тривати і дітей якого віку? Це стосується лише найменших, чи може проявлятися і там в більш... Це стосується всіх дітей. Тобто неважливо від того, скільки він триває. Ну, звісно, важливо термін. Відповідно, важливо, в якому середовищі дитина перебуває. Якщо зрозуміло, зараз тривожно всім, але перебувають в спокої, перебувають в якійсь моральній підтримці, один біля одного. Тобто мама підтримує дитину, дитина підтримує маму, зрозуміло, якщо вона старша. То ці фактори всі можна дуже швиденько ліквідувати. Теж момент є середовище з дітьми. Зрозуміло, що якщо дитина меншого віку, наприклад, віку там 3 рочки, перебуває в середовищі, де дітям 15-16 років, ну, вони нехай трошки пограються з нею, ну, нехай трошки побудуть і якось намагаються врівноважити суто морально свою атмосферу. Але далі одній дитині нудно з іншою. Тобто теж момент потрібно, щоб всі перебували більш-менш свого віку. Діти, наприклад, дошкільного віку разом, відповідно, в них інтереси і різні зацікавленості одного характеру, діти, які мають старший вік,
відповідно, старший шкільний або підлітковий, у них, відповідно, зовсім інші інтереси. Тобто, так теж потрібно частково коригувати. Ви почали говорити про тимчасово переміщених осіб, серед яких чимало дітей, можливо, навіть і більшість, і сказали, що на їхнє здоров'я може впливати навіть клімат, зміна води, але водночас їм потрібно звертатися за медичною допомогою за необхідності. Чи можуть тимчасово переміщені особи користуватися медичними послугами будь-де, куди би ви не приїхали, там, чи це на Волинь, чи в будь-яку іншу область? Звісно, тому що в зв'язку з нашою Національною службою охорони здоров'я, відповідно з Національною службою України, діти, які мають декларацію укладену, не можуть звернутися за медичною допомогою будь-куди. Так само, що стосується і ліків, так? От так. Інсуліну, чи будь-що іншого. Так, так. Це, можливо, трошки певні моменти, там виникає якісь такі моменти незрозумілі, тому що батьки навіть не знають, куди їм потрібно звертатись, тому що в місті не орієнтуються, неважливо якому. Приїжджаю в чуже місто Львів, Луцьк, Рівне, будь-куди, наприклад, з території Східної України. Вони не орієнтуються, що куди. Але, відповідно, за декілька моментів, відповідно, якісь дзвінки телефонні, навіть з попереднім лікарем, вони можуть це узгодити. Якщо от з попереднім лікарем теж може бути відсутній контакт, куди от потрібно йти? В яку найближчу установу? Чи це амбулаторія, чи це лікарня? Це не принципово, це в залежності від того місця, де дитина перебуває. Зрозуміло, якщо вона перебуває в селі, там лише є, наприклад, амбулаторія загальної практики сімейної медицини, відповідно, немає, так як в нас в місті Луцьку, наприклад, обласної якоїсь установи, чи Рівне, чи Львів, чи ще десь. То вони можуть звернутися в будь-який медичний пункт, медичний заклад. Тобто до сімейного лікаря знайти найближчого, по суті, і вона може там скоригувати, якщо що, до якогось вузького спеціаліста. Так, теоретично так. Ви говорили про те, що важливо, аби діти перебували в компанії однолітків, щоб мати спільний інтерес. Але водночас батьки, напевно, найбільше впливають на дітлахів у будь-якому випадку і протягом всього їхнього зростання. І в тому числі, напевно, у даний момент і стрес. Ми часто говоримо про те, що там настрій мами передається дитині. Чи справді це доведено медично і чи так відбувається? Звісно, так, але теж в залежності від віку. Тобто, якщо в нас є дитинка новонароджена, якщо в нас є дитинка місячна або грудного віку, то, відповідно, стрес передається дитинці в зв'язку з грудним молоком. Тобто, гормон адреналін виділяється, і в результаті того може, наприклад, бути гірше поступлення молока в груди мами. І, відповідно, за рахунок того може виникати якийсь стрес. Так само дитинка реагує, малесенька реагує неспокоєм за рахунок того, що йде функціональні розлади, за рахунок того, що мама гірше поїла, наприклад. Так, от зараз в момент стресу теж важливо не забувати про раціональне харчування не тільки дітей, але ще й батьків, особливо які жінки перебувають, які годують дитину грудним молоком. Тобто теж цей момент, давайте все дитині, давайте краще так. А особливо як момент, що мама має дитинку, наприклад, 3 років і новонароджену. Тобто теж момент, мама не повинна про себе забувати. Перш за все, це є харчування, моральний стан такий заспокійливий. Тобто зрозуміло, що тривога всіх, але старатися думати в той момент більше про своїх дітей. Відповідно, якщо дітки трошки старшого віку, то мама може їх просто заспокоїти своїми обіймами, поцілунками, підтримкою. Якщо старші діти, обов'язково потрібно з ними говорити. Батьки – це перш за все люди, з якими дитина буде говорити про все. Тобто просто треба для того знайти підхід. Кожна мама і кожен тато, і взагалі кожна сім'я, вони орієнтуються, як до своєї дитини знайти підхід. Часом буває складно, особливо, якщо йде шкільний вік, якщо йде період пубертату, якщо йде підлітки, тобто там трошки складніше. Але все рівно час можна розібратися. Так, і можна розібратися. Ви сказали про те, що малюки все ж таки дуже залежні від того, як харчується мама, як вона себе поводить, чи вона спокійна, чи знервована, а як бути із старшими дітьми. Міністерство охорони здоров'я випускало, скажімо так, рекомендації щодо того, що дітей потрібно відволікати від цієї ситуації, якось займати якоюсь іншою ситуацією, роботою. Але чи справді це може допомогти? Ну, частково це допомагає. Тобто, по-перше, зміна середовище, в якому дитина перебуває. Їй нехай перші дні буде цікаво, бо вона не знає. Вона не знає, що, де. Особливо, якщо дитина приїжджає з міста в село. Для неї цікаво все.
Тобто, як росте квіточка, як гуси, кури. Да, гуси, кури, півники, пташечки, для неї цікаво все. Зрозуміло, що далі, можливо, дитина сумує. Тобто, кожна людина, яка далі десь відлучається за якихось певних обставин відомо, вона сумує. Так само і діти. Тобто, старатися, навіть якщо ви перебуваєте десь зовсім іншому середовищі, то старатися налагодити режим дня, який у вас був попередньо. Тобто, якщо, зрозуміло, мама з дитиною перебуває вдома, вони знають, що в них режим дня, наприклад, там, в 10-й, там вранці встають якась зарядка, потім встають якісь ігри, потім вони йдуть гуляти, потім ще щось. То старатися якось теж налагодити і відтворити такий режим в схожих умовах. Зрозуміло, що це, можливо, не так буде повноцінно, але старатися це налагодити, щоб дитина відчувала спокій, щоб дитина знала, що тут майже все те саме, як і вдома, але немає самої дома. Але це все теж можна ліквідувати, пояснити дитині, що, наприклад, ми будемо тут, що ми будемо перебувати на дане, головне, що ти зі мною і я з тобою. Тобто теж це заспокоює дітей, і відповідно діти відчувають тоді спокій, відчувають впевненість, що мама поруч, мама каже, що все буде добре, значить, все буде добре. Батькам треба тоді мобілізуватися в даному випадку, особливо мамам, і бути спокійними поруч зі своїми батьками. Окрім того, важливою темою є панічні атаки. Вони трапляються і в дітей, але, можливо, розкажете, як бути із дітьми. Тому що мені здається, особливий підхід. В дітей, якщо й буває, то це зазвичай діти старшого віку. Тобто це є підлітки, якраз вік десь орієнтовно з 12 років, відповідно до підліткового віку. Зрозуміло, що теж в залежності, як в кого, як проявляються ті такі панічні атаки, або взагалі якийсь такий емоційний стрес. Тобто в декого проявляється дуже бунтарська поведінка. Особливо хлопці, які... вони все знають, вони все вміють. Тобто такий момент. Дівчата, навпаки, вони бувають, що замикаються і проявляють якісь певні моменти агресії. Теж навіть до тих самих батьків, або до середовища, чи до друзів, які вони перебувають. Тобто це теж потрібно старатися спочатку налагодити якось в колі сім'ї. Зрозуміло, що налагодити якось... щоб середовище було спокій, зрозуміло, якщо відбуваються такі моменти, що не можна вкоригувати, тобто порушений сон, з'являються якісь нервові такі, як тики, з'являються по типу, як судом, тобто батьки зорієнтуються, що їхньої дитини щось відбувається не так. Обов'язково потрібно звернутися за медичною допомогою, відповідно, подальше, можливо, розписати якусь схему лікування для того, щоб заспокоїти дитину. А в молодших дітей до 12 років не може бути якихось проявів такого? Може, розвитку? Але вони все рівно проявляються трошки по-іншому. Ага. Тобто це йде зазвичай такі короткочасні, тобто немає таких тривалих панічних атак, чи тривалих якихось таких емоційних зривів, скажу так. Тобто зазвичай їх можна цілком підкоригувати і самостійно. Зрозуміло, що це стрес, зрозуміло, що, можливо, якийсь неспокій, показання, можливо, вже початково якогось характеру, але це теж можна самостійно вдома, головне спокій, моральна підтримка, і це все підкоригується. Тобто діти меншого віку, вони рідше страждають від таких захворювань, як, наприклад, підлітки на фоні неврологічних якихось таких важких захворювань чи панічних атак. Але все ж, як це відбивається безпосередньо на фізичному здоров'ї? Які зміни можуть відбутися? Тому що я не від одного дорослого зараз чув про те, що я дивлюсь на дітей, і вони от ніби за цих там 30 днів подорослішали. Ну так, тому що діти знають, бачать, що це відбувається, особливо діти, які перебувають на території, відповідно відчувають і бачать вибух, і бачать смерті, на жаль, не повинна дитина підлітковому віці, або взагалі в будь-якому віці таке бачити. Тобто це зрозуміло. Але відносно соматичного здоров'я, то зазвичай діти скаржаться, якщо з точки зору неврологічного, це є головні болі. Тобто головні болі і, відповідно, якісь стреси, вони виникають за рахунок того, що наслідок дається цей стрес. Відносно також бувають дуже часто в дітей, які мають, наприклад, або раніше мали в анамнезі якісь розлади шлунково-кишкового тракту, такі як гастрити, відповідно, загострюються такі випадки, виникають дуже часто болі в животі. Тобто соматичного такого, причини соматичної, тобто що ми знаємо, наприклад, що це суто певно якісь захворювання, немає. Тобто це за рахунок неврологічного стану. Дитина переживає, хвилюється, відповідно, виникають болі. Також дуже часто не забуваємо про те, що може бути підвищення артеріального тиску, відповідно, за рахунок навіть цього. Навіть в дітей? Так, навіть в дітей. Навіть буває і у малих дітей підвищення високого тиску, тобто обов'язково
слідкувати за цим. І не тільки в підлітків, а навіть і у маленьких дітей може бути підвищення. А ще за рахунок додатково, якщо дитина має якісь раптом соматичні захворювання, такі можливі ураження нирок хронічні, тобто вони теж можуть коригувати, відповідно, підвищувати артеріальний тиск. Захворювання серцево-судинного характеру, тобто це все може спровокуватися. Тому теж потрібно вчасно звернутися за медичною допомогою. Не забуваємо про це. Але ви кажете, що це соматично, тобто це швидше за все не переросте в якісь хронічні хвороби, це от якийсь одномоментний прояв? Ну, в залежності скільки часу. Тобто, якщо зрозуміло, що стрес в нас іде тривалий, він може перерости згодом в якісь інші хронічні захворювання. Наприклад, це йде цукровий діабет, дуже часто виникає на фоні стресу, на фоні якихось вірусних інфекцій. А ще якщо приєднується якась вірусна інфекція плюс стрес, то, відповідно, теж може бути таким тригерним фактором, тобто початковим, що може спровокувати початок, наприклад, якихось соматичних захворювань. Так само в подальшому може стрес привести до артеріальної гіпертензії. Тобто, теж момент, який не забуваємо. Плюс є, наприклад, неврологічні захворювання, теж вони можуть потім відповідно спровокуватись. Той самий головний біль напруги, коли дитина трішки активніше попрацювала, вже виникає біль. Теж за рахунок, можливо, часткового стресу, за рахунок переживання, за рахунок того, що дитина постійно думає, постійно за це переживає, теж може воно спровокуватись. Тобто в залежності, як той стрес діє на дитину, як дитина старається з ним боротися і як відповідно сприяють тому батьки і відповідно середовище. Ну, в здорових дітей зазвичай голова не болить, ну, здебільшого, я навіть себе в дитинстві пам'ятаю. Але якщо ви кажете, що подібні прояви можливі, то чи можна дитині давати якісь таблетки, от як для дорослого, від головного болю? Ну, то, ні, в нас в педіатрії взагалі серед дитячого населення є дозволені два препарати, це ібупрофен і парацетамол, тобто діюча речовина. Відповідно, різні торгові марки ви можете застосовувати. Але їх концентрація повинна бути невелика цих речовин. Ні, це згідно ваги. Тобто, скільки вага дитини, відповідно, проводиться розрахунок. Лікар, який володіє медичною освітою, відповідно, мама, яка часто використовує, вона може собі розрахувати. А якщо немає можливості відвідати лікаря, проконсультуватися, сидять люди в бомбосховищі, і є тільки дорослий, наприклад, парацетамол, то яку дозу його використати? Ну, там, четвертинку чи скільки? Ні, теж ми розраховуємо на вагу. Тобто, зрозуміло, що якщо малесенька дитинка, ви їй не дасте таблетку. Тобто, для того є різні форми випуску препаратів. Це є свічки, це є сиропи, і це, відповідно, є таблетки. Якщо дитина, наприклад, має більшу вагу, відповідно, тоді ми можемо застосовувати і таблетовані препарати, але теж орієнтуємося і на вік. Тобто, якщо дитина в нас малесенька... Ну, наприклад, 6-річний вік дитини, скільки це від таблетки можна... Повторю ще раз, вага. Тобто, важливо тобто, вага. Потрібно мати ще якусь інструкцію прочитати. Ну, а якщо її немає? Ну, тобто, є підручні такі засоби, якими ми можемо розрахувати відповідно дозу нурофену, парацетамолу. Тобто, це батьки, як повторю ще раз, орієнтуються в цьому плані. Відповідно, ми тоді розділяємо просто, бо в нас є різні форми випуску. Наприклад, от нурофен, так, торгова марка, є в нас нурофен форте і нурофен звичайний. Тобто, різна торгова марка, відповідно, різна, точніше, концентрація діючої речовини, відповідно від того потрібно різну кількість. Який грам безпосередньо діючої речовини? Вони може бути на вагу. 10 міліграм на кілограм. 10 міліграм на кілограм. Ось це, напевно, варто запам'ятати батькам. Так. І тоді вже орієнтуватися в залежності від ситуації. Ми маємо з вами телефонний дзвінок до студії. Давайте приймемо його. На жаль, зірвався телефонний дзвінок. Ось, про стрес безпосередньо ми з вами поспілкувалися. Далі цікаво про те, які ліки ще потрібно мати в залежності від віку дитини. Ви казали, що для малюків таблетки не підходять, мають бути якісь сиропи чи щось подібне. Що ще в аптечці потрібно обов'язково зібрати для дітей до 3 років, наскільки я розумію? Ну, тобто, ця аптечка може бути складена для будь-якого віку. Це не обов'язково для дітей до 3 років. Але якщо ми, наприклад, орієнтуємося, що в нас дитина перебуває, наприклад, до року, так? Ми повинні розрахувати, відповідно, препарати від температури. Маємо телефонний дзвінок, давайте приймемо, бо можемо втратити знову. Доброго вечора вам. Скажіть, будь ласка, як ми можемо до вас звертатися і з яким питанням телефонуєте? Наталія. Дуже приємно, слухаємо вас. Доброго дня вам. Доброго дня. Я хочу вас задати запитання. У мене дочечки 11 років. В неї дуже часто носові кровотечі не сильні, але такі часті. Так, чим воно може бути пов'язано?
Можливо, у вас будуть додаткові запитання? Ні, я хотіла сказати, залежності теж момент. Якщо в нас є дитина 14 років, і так, як ви розказуєте, тобто носова кровотеча може бути пов'язана з підвищеним артеріальним тиском, носова кровотеча може бути з поверхневим розташуванням судин, тобто теж, якщо при контакті судини, вони, відповідно, можуть уражатися і викликати носову кровотечу. Обов'язково потрібно проконсультуватися з лікарем лором, відповідно, який зможе встановити точно діагноз. Також потрібно проконтролювати артеріальний тиск, який зазвичай вашої дитини, тому що 14 років – це є такий час і такий вік, що може підвищитись артеріальний тиск. Я, здається, почув, що не 14, а 11 років. А, може, 11? Щось я неправильно розчув. Я 14. Розумію. Давайте тоді одразу пояснимо, чи є відмінність. Якщо Відмінності немає. Техніка нашого спостереження, відповідно, техніка корекції і дообстеження відбувається однакова. Тобто йде здавання загального аналізу крові для того, щоб ми вияснили особливі там які важливі показники, це є гемоглобін і тромбоцити. Відповідно, консультація лора і консультація лікаря-кардіолога після потреби. Тобто алгоритм такий, звертаємося зараз до сімейного лікаря, беремо направлення, наприклад, до кардіолога, так? Спочатку лор. До лора. Да, спочатку лор, щоб зрозумів, чи є якийсь поверхневий контакт, який може спровокувати. А далі, відповідно, консультація відповідно до обстеження в лікаря-кардіолога. Гаразд, дякую вам за вичерпну відповідь. Якщо маєте, ви, шановні глядачі, ще свої запитання, обов'язково телефонуйте до нас за номером, який бачите на своїх екранах. Ми ж з вами зупинилися на аптечці. Ви сказали, що вона плюс-мінус однакова для будь-якого віку, але залежить там від різних препаратів. Так от, для малюків, що все ж таки обов'язково маємо? Ну, обов'язково це перш за все знеболюючі препарати або препарати від температури. Тобто суть їхня однакова. Знову ж таки, там парацетамол. Ібупрофен, парацетамол. Ага. Це стандартно, але теж в залежності від віку різні форми. Тобто це є суспензії, сиропи або свічки. Теж є різного дозування, в залежності від ваги ми можемо розподілити. Обов'язково не забуваємо про перев'язувальний матеріал, який, на жаль, може пригодитися на даний момент всім. Неважливо, чи це новонароджена дитина, чи це дитина до року, чи старша. Також обов'язково використовуємо препарати такі, як протиалергічні. Тому що діти, які часто спускаються в сховище і мають схильність до алергій, вони, відповідно, можуть спровокувати і дати якісь загострення. Так? Це буду уточнювати одразу. Це повинні бути якісь спеціальні препарати проти алергії, чи може бути, наприклад, кальцій, який часто... Ні, це є спеціалізовані препарати від алергії, теж які ми можемо дозувати, відповідно, давати в залежності від віку. Це є краплі, наприклад, до року, а далі можуть бути таблетовані препарати, таблетки. Це є спеціальні антигістамінні препарати, які ми можемо призначати. Також обов'язково не забуваємо про препарати, які нам важливі при гострих респіраторних вірусних інфекціях. Тобто це є теж в залежності від віку для новонароджених дітей. Це є поки що звичайний фізрозчин. А там далі, відповідно, якщо що, то можна дати додатково якісь судинозвужуючі ще препарати. Uh-huh. Також не забуваємо про те, що препарати хронічні. Тобто діти, якщо перебувають на обліку, перебувають на диспансерній групі, перебувають на обліку військового спеціаліста. Тобто теж не забуваємо про ці препарати. Які тобто можуть... те, що ви розповідали, цукровий діабет. Цукровий діабет, епілепсія, бронхіальна астма, і відповідно препарати, які діти застосовують тривало. Зрозуміло, що ще є певні категорії, але все рівно основа базова така. Відповідно, також ми ще не забуваємо про препарати, тобто це йде вірусні інфекції. Також, якщо нам, наприклад, діти часто хворіють, ми можемо застосувати якісь сальбутамоли, тобто при обструкціях. Можемо застосувати якісь небулайзери, наприклад, що ми використовуємо для інгаляції. Можемо використати якісь підручні засоби. Тобто це є балончики, це є турбухалери і так далі. Тобто ці препарати. А так основне, тобто в нас заключається в знеболюючих препаратах, заключається в перев'язальному матеріалі, тобто те, що ми можемо використати, це і протиалергічні препарати, це хронічні препарати, ну і відповідно такі препарати місцеві. Також не забуваємо ще про препарати, які можуть використовуватись як сорбенти, тобто за рахунок відновлення електролітного балансу. Тому що зараз в зв'язку дітей, які тривалий час їдуть в дорозі, на жаль, в нас був такий час, що діти переїжджали за кордон і стояли по 3 доби в черзі. Тобто це зрозуміло і теж не забуваємо. Тобто це є препарати від діареї, це є препарати сорбенти, які ми можемо використати, якщо чорне раптом йде... чорне вугілля, в діток трошки йде інші препарати, можуть бути теж в залежності від віку. Це може бути і смекта звичайна, може бути і біле вугілля, може бути і чорне вугілля. Бо чорного, якщо старша дитинка, то треба багато випити, зрозуміло. А біле вугілля можемо застосовувати менше трішки.
Тобто теж не забуваємо, плюс препарати, які коригують водно-електролітний баланс. Тобто це є препарати, такі як Humana Electrolyte, Biogaia Ors, тобто препарати на відпоювання. Тобто, щоб якщо раптом дитини з'являється рвота або пронос, діарея, тобто з'являється прояви шлунково-кишкового захворювання інфекційного, то ми, відповідно, можемо те захворювання підкоригувати. Гаразд, я почну трошки розпитувати вас детальніше про те, а якщо немає? От, наприклад, ви кажете, балончик, який потрібно мати для інгаляції. Теж така річ, що не запасешся надовго, а перебуваєш десь в укритті чи щось подібне. Як в такому випадку діяти із дитиною? Можливо, є якісь вправи, практичні якісь поради? От як бути, якщо балончика немає? Ну, тобто, перш за все, це треба заспокоїти дитину, постаратися зробити глибоких 3-4 вдохи. Тобто, глибокі мають вдохи і це має бути ротом чи носом? Як? Це не принципово. Тобто, як дитина, якщо дитина може заспокоїтися, так? Повільний видих. І так, відповідно, 4-5 разів, в залежності від того, що в нас, тобто, якщо це за рахунок стресу, або там за рахунок того, ми можемо собі подихати. Забезпечити, постаратися доступ свіжого повітря, ну і відповідно постаратися якось отримати ті препарати. Тобто, зрозуміло, якщо це йде лише йде, наприклад, початкове, да, загострення бронхіальної астми. Зрозуміло, що якщо це людина має хронічне захворювання і відповідно вона навчилася частково з ним жити, тому що люди стараються, які мають основне захворювання хронічне, вони стараються мати підручні засоби, і підручні засоби, і ліки під рукою. Але часом буває так. Тобто забезпечення свіжого повітря, спокій, і відповідно спокійний вдих, спокійний видих, глибокі. Так само питання з епілепсією. Батьки, в чиїх дітей є подібне захворювання, вони, звісно, розуміють, як діяти, що робити у ситуаціях. Як бути, якщо дитина опинилася десь, не дай Боже, без рідних, і ось навколо є люди. Як діяти із такою дитиною, що робити, якщо ми бачимо от напад епілепсії? Ну, тобто ми повинні забезпечити стабільне положення дитини, старатися, щоб дим було зрозуміло, що судоми – це є напад тремтіння тіла. Стабільне так? Положення – це ось так на боку, так, правильно? На боку, і старатися, щоб дитина не вдарялася головою, бо зрозуміло, що якщо йде напад судом, дитину трусить. Щоб не було удару головою, відповідно, постаратися. Ну, є такі моменти, що люди старшого віку особливо дуже часто люблять пхати щось до рота. Тобто, щоб не запав язик, такого не потрібно робити. Тобто бокове положення – це вже і є для так, того, щоб… Так, це вже є безпечне, плюс постаратися стримати дитину. Зрозуміло, що дитину постаратися обійняти або якось так її зафіксувати, бо все рівно, якщо залежності є різний характер судом. Зрозуміло, якщо йдуть по типу як великих судом, тобто йдуть тоніко-клонічні, дитину трусить повністю. Ви її повернули на стабільне положення, але її далі трусить, і вона, відповідно, може перевернутися в інше, відповідно… Може бути і плечебні наслідки, тобто такі, наприклад, якась праця блювотними масами, тобто за рахунок того, що дитина лежить на спині. Тобто повинна лежати в стабільному положенні і постаратися її зафіксувати. І тобто судоми пройдуть. Якщо немає способів. Ви кажете, але теж... обіймами, по суті, так? Так, обіймами, навіть дитину. Якщо дитина більша, так? Більша вага в дитини. Зрозуміло, що ви її на руки не візьмете, не все. Але якщо дитина лежить в стабільному положенні, ви її просто старайтесь ще більше стримати. І обов'язково потрібно вкликати швидку допомогу. Ще раз нагадую нашим глядачам, що стабільне положення – це на боці. А як сказала пані лікарка, педіатр, що нічого в рот не потрібно так. І виймати язик чи щось подібне. Як здійснити таке бокове положення можна переглянути в попередній програмі телемедицини або ж, наприклад, в інтернеті, в принципі, знайти цю інформацію. Так ось, з епілепсією зрозуміло, про цукровий діабет. Тут, якщо потрібно спеціалізовані ліки, чи можна якось без них обійтися? Ну, тут трішки важче, так. Тобто теж ми не забуваємо про те, що дитину потрібно поїти. Зрозуміло, що якщо йде корекція цукру інсуліном, то це добре. Але якщо, на жаль, раптом щось буває таке, як закінчується, то теж ми не забуваємо про те, що ми повинні викликати обов'язково екстрену медичну допомогу, яка, відповідно, надасть допомогу. Але як початково, наприклад, допоки ми чекаємо виклику, або якщо раптом йде якісь бомбування за рахунок того, що швидка, можливо, в той момент не може якось приїхати, теж старатися заспокоїтися і старатися побільше пити. Медицина, на жаль чи на щастя, не знаю, як оцінювати цю ситуацію, забула про коронавірус в воєнний час в Україні. Чи він зник, чи далі ви фіксуєте все ж таки захворювання і серед дітей? Серед дітей зараз менше випадків, тобто захворювань менше за рахунок того, що маса дітей виїхала за кордон.
Тобто за рахунок того, і взагалі менша кількість населення перебуває і в Волинській області, і я думаю, що у всіх областях додатково. Але випадки реєструються, але в зв'язку з останніми місяцями, отак суто по статистиці, можна зрозуміти, що воно проходить дітей набагато легше. Тобто це не початковий штам, який був, що проходив важко, відповідно лікували масою препаратів для того, щоб покращити стан. Зараз проходить легко, зараз проходить як звичайна вірусна інфекція. Можливо, де дитина не перебуває в якомусь іншому середовищі, де не може зробити теста, ми теж не виключаємо про те, що там може бути коронавірус. Тобто, на жаль, якщо, відповідно, для встановлення коронавірусу, це є тест ПЛР або експрес-тест на антиген. Зрозуміло, якщо ми його не можемо зробити, то може бути таке, що, можливо, дитина в той момент хворіє коронавірусом, але легкий формі, як звичайна вірусна інфекція, відповідно, особливого лікування не потребує. Тобто, на кшталт грипу, якщо є температура, знижуємо, багато п'ємо води, намагаємося зберігати спокійне лежаче положення, тобто стандартні... Але не так грипу, як ГРВІ. Ви мене виправляєте, бо я можу, я ще не настільки добре обізнаний в медицині. Бо грип, то так, трошки серйозніше, бо йде проходить в вигляді високої температури і все решта. А тут, як звичайні, тобто нежить, субфебрильна температура тіла, температура до 37,5, і особливо більше нічого немає. Ще важливе питання про вакцинацію. Чи йде вона далі планово, чи можуть діти, які і тимчасово переміщені, і в тому числі тут на місці, отримати всі необхідні планові вакцини? Так. Вакцинацію ніхто не забуває. Всі пам'ятаємо про вакцинацію, що її потрібно проводити. Планові вакцини ми можемо всі зробити, тобто теж в населених пунктах є, в медичних пунктах, точніше, всі забезпечені вакцинами. Зрозуміло, якщо раніше, в батьків дуже часто виникає таке питання, ми попередні вакцини всі робили платні. Тобто за свої кошти ми купували в аптеці і робили. А що буде, якщо ми зараз візьмемо, наприклад, там державного, скажімо так, зразка? Нічого не буде, тобто воно не пошкодить, головне, згідно календаря щеплень. Я мушу нагадати глядачам, що справді будь-яка вакцинація, яка є плановою, є абсолютно безкоштовною, зокрема дифтерію правець, яку взагалі потрібно робити кожні 10 років, починаючи із 16-річного віку, тобто 26-36 і вже там аж до 106 років. Чи цю вакцину, можливо, треба додатково зробити дітям, тому що зараз це особливо лікарі рекомендують звернути на неї увагу, оскільки можливі інфекції, пил, можливі поранення і так далі? Ні, якщо вакцинація проти дифтерії правця зроблена в термін, тобто згідно календаря щеплень, додаткову ревакцинацію проводити не потрібно. Це в 6-річному віці, правильно, в 16, і ще, можливо, десь раніше є чи ні? Чи так, не початково. Десь при народженні, так? Так. Ну, там трошки старше. І ми з вами перед ефіром розмовляли про додаткові щеплення, про додаткові вакцини, які можуть бути. Що, можливо, ви радите все ж таки зробити, прийти там десь до сімейного лікаря на всякий випадок? Ну, тобто, додатково можна зробити такі додаткові пневмококової інфекції. На жаль, зараз в нас така епідемія, така ситуація, що можна додатково зробити. Тобто, це є вакцинація від пневмококу, відповідно, за рахунок того, що йде зменшення кількості бактеріальних захворювань, які зумовлені пневмококами. Також це є вакцинація від ротавірусу, теж не забуваємо, що зараз дуже часто є, як гостра кишкова інфекція, є ротавірус, також вакцинація від двірчиної віспи. Не забуваємо, що тепер МОЗ дозволило вакцинацію і дітям відносно ковіду, тобто теж можемо проводити додатково за бажанням батьків. А від коронавірусу досі можна зробити щеплення і для дітей в тому числі? Ну так, але орієнтовно 12-14 років. З якого віку? 12-14 років. Спочатку було там, ну, тобто, спочатку рекомендації МОЗ були, що менше 17, відповідно, далі можна. З 12-14. До речі, ви вже неодноразово згадували про те, що, на жаль, багато наших українських дітей були змушені покинути Україну за кордон. Чи є тут, можливо, якісь нюанси, що дитина повинна мати вакцинацію, перебуваючи в Європі, наприклад? Є, але обов'язково не забуваємо про те, що батьки повинні брати з собою документи. Тому що на слово ніхто не вірить.
Ну, тобто, або електронна версія в дії, я так розумію, якщо вона доступна, звісно. Ну, так, це від коронавірусу ви маєте на увазі, вакцинація. Так. А я говорю взагалі за загальну, ну, неважливо, за яку згідно календаря щеплень вакцинацію. Ага. Тобто, обов'язково потрібно мати з собою документи. Зрозуміло, що якщо за певних обставин ті документи не вдалося якось взяти, бо людина в попіхах, в поспіху вона бігла і не мала змоги, ну, то, можливо, потім якось відновити ті дані. Але старатися, якщо є момент, що можна зібрати якусь таку тривожну валізку документів, не забуваємо тільки, що є тривожна аптечка, тривожну валізку документів, то обов'язково взяти для дитини календар щеплень, які провели для дитини. Це в медичній картці записується, так? І питання про відновлення цих даних. Багато будинків, будівель, домівок в Україні зруйновано, в тому числі і з документами. Чи є ці дані додатково, наприклад, в електронній базі Міністерства охорони здоров'я? Так, зараз ті дані, які... Свіжі, можна знайти. Відповідно, дані, якщо вже, наприклад, ми з вами захочемо підняти нашу карту, то тільки в паперовій формі. Але дітки, які зараз є, відповідно, працюють лікарі їхні, працюють з електронною медичною системою, то ті дані можна в системі знайти. І на сам кінець, безпосередньо, можливо, від вас одна, дві, декілька порад про те, як зберігати здоров'я. Можливо, більше їсти фруктів там для імунітету, попити якісь вітаміни чи щось подібне. Що можете порадити в цей час? В цей час я вам скажу, що не забуваємо про вітаміни, про харчування. Раціональне, збалансоване. Тобто не потрібно, ой, зараз такий сезон, вірусні захворювання, давайте грейпфрути будемо купляти. Якщо людина не має можливості, вона може звичайне яблучко з'їсти. Тобто в селі прийти і відповідно знайти і якось забезпечити себе в тому. Побільше гуляти на свіжому повітрі, де це можливо. Зрозуміло, що зараз за рахунок цієї ситуації, що відбувається у нас в Україні, повітряний фон у нас відносно забруднений, але в селах можна знайти свіже повітря подихати. Плюс зараз тепло, весна на вулиці, то це можемо підкоригувати. Також додатково не забуваємо про сам і моральний фон. Тобто, якщо зрозуміла дитина спокійна, якщо дитина або навіть і мама перебувають в спокої, в рівновазі, зрозуміло, що тривога є. Але старатися себе морально налаштовувати, що все буде добре. Ще два уточнення одразу маю. Про вітаміни. Це йдеться саме таблетована форма чи от вітамінізоване харчування? Для того, щоб ми використовували таблетовану форму, нам потрібно знати, в чому є дефіцит. Тобто ми знаємо, що у нас є дефіцит кальцію. Ми використовуємо таблетовану форму препаратів. Ми знаємо, що у нас є дефіцит, наприклад, магнію, дітей, там вітаміну Д і так далі. Ми тоді відповідно використовуємо. А так ми вітаміни використовуємо такі. Тобто звичайні фрукти, овочі, морква, яблука, там що ще можливо доступно. Звичайні овочі, фрукти, але не забуваємо про профілактику. Гіповітамінозу вітаміну Д. Тобто приймаємо вітамін Д з профілактичною ціллю. Тобто це вже може бути там таблетовано чи там в крапельках щось подібне? Так, так. Для дітей це є краплі, для дорослих це є таблетки, капсули. І друге уточнення щодо свіжого повітря. На жаль, ці навіть в телемедицині, дозволю собі сказати, прокляті орки підривають наші нафтові бази, і це випускає в повітря дуже багато шкідливих речовин для організму. Втім, в екоінспекції нас запевняли сьогодні, що це розвіюється. На ваш погляд, чи може це впливати на дитяче здоров'я, якщо ми гуляємо десь на вулиці, і все рівно якісь частинки можуть витати в повітрі? Звісно, це може впливати, це може спровокувати якийсь початок або загострення, наприклад, бронхіальної астми, повторюсь, той самий, або, наприклад, загострення якихось гострих обструктивних бронхітів або алергічних моментів. Тобто теж за рахунок того, що діти вдихають частинки, зрозуміло, пилу, попелу, нафтопродуктів і так далі, відповідно, вони можуть осідати на носику, можуть осідати на верхніх дихальних шляхах. Зрозуміло, що це потрібно дуже активно вдихати, але все рівно частинки, мікрочастинки, вони залишаються. Тому не забуваємо про те, що потрібно пити багато води, щоб за рахунок того, що п'ємо багато води, зволожувались органи шлунково-кишкового тракту, тобто це є горло. І дихальних шляхів теж, так? Так, і додатково, ну, дихальні шляхи, і додатково промивати носика. Тобто, особливо для дітей меншого віку, старшого, які тим більше гуляють на вулиці. Ну, і також не забуваємо і про доросле населення, тому що теж використовуємо маски, засоби індивідуального захисту, тому що теж за рахунок того, що йде
атмосферне таке повітря навантажене за рахунок тих ж самих випарів і тих викидів, ну, можуть спровокуватися теж якісь, або, наприклад, загостритись якісь хронічні захворювання. Я вам дуже дякую, що завітали до мене сьогодні на ефір. Я вам мушу зробити комплімент на сам кінець, тому що ви мрія журналіста, ви дуже все детально, ретельно і доступно розповідаєте. Спасибі вам за це. Я нагадаю, що гостею ефіру була Наталія Дубина, яка є лікаркою педіатринею. Залишайтеся на 12-му каналі, ми надаємо вам лише достовірну інформацію, а ось телемедицина традиційно у цій порі щопонеділка, тож приєднуйтесь і до зустрічі.